Протягом цієї ночі я гуляв по Полтаві, по вулиці Балакіна. Ну, рішив поприкалуватися, попідпалювати двері в під'їздах. Ну, а як підпалював, то перед цим дзвонив в пожарну, ну, і казав, що щоб побільше води готовили, бо буде не один і не два підпала. Ну, за ніч я зробив підпалів 8. Брав коврики, став до дверей і підпалював. Ні, він нікуди не виїде. І приїжджала пожарка, а я це все наблюдав. Ну, якби не спіймали, то підпалював би ще. Як ти підпалював біля цього будинку конкретно? Ну як? Поставив коврики до дверей і підпалив. Ну, а в цьому дворі, ось во второму під'їзді, піднявся на третій поверх, підпалив коврики, пособирав кучу, підпалив коврики, ну і вийшов на вулицю. Минут через 5 жінка почала кричати, блядь, люди, рятуйте, поможіть, в під'їзді дим, що мені робити, визовіть хто-небудь пожарку. Ну, а потім я пішов до телефону і позвонив в пожарку і сказав, що виїжджайте і беріть побільше води, бо це не один і не два підпала. Ну і все. І приїхала пожарка і потушила. А я пішов далі палити. Ну а для чого я це робив? Ну мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивиться, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ще дужче горить. А я стою внизу і сміюся. Ну, а коли почав підпалювати, то дзвонив кожен раз в 101 в пожарку. І казав, ти готова? А вона каже, к чому? Я кажу, як чому? К новому підпалу. А вона каже, де підпалювати будеш? Я кажу, на 5-й школі. З 5-ї школи, як вже підпалив, почав дзвонити, кажу, ти готова? А вона каже, к чому? Я вже, каже, заморилася, готовий будь. Я кажу, собирай побільше води і їдь на Зигіна, бо от вам буде підпал. Ну, а потім часов в 10, почало 11, прийшов до телефонного автомата на стадіоні, позвонив, а вона каже, що? Я кажу, це я. Кажу, коротше, віддохни поки, тому що я піду спати. Ну, а з 3 часов ми почнемо по-новому підпалювати. Так що запасайся водою і в 3 часа почнеться, я тобі перезвоню.